Я думаю, що ніхто не буде проти тези, що це дійсно був спланований теракт. Дійсно, граната РГО, яка має зону дії близько 200 метрів, яка була обмотана додатковими елементами, які розсіялись по території біля Верховної Ради України, була спрямована на великий резонанс і дестабілізацію. Авторів, режисерів і виконавців цих речей може бути багато. Але я ще раз наголошую, дорогі мої, це не перший теракт в країні за останні 2 роки. Я вважаю, що ще більшим терактом і ще більш небезпечнішою гранатою, від якої вже від голодної смерті загинуло десятки, а може сотні людей, були тарифи Яценюка. Була не індексація пенсій.